У судовій залі родичі, знайомі, друзі, родини загиблого Романа Борчука, загалом майже 40 осіб, очікують початку судового засідання. Його розпочали із затримкою на одну годину. Адвокати обвинуваченого Сергія Франєва заявили про необхідність повернути справу на розгляд до Бучацького районного суду. Вважаємо, що є усі підстави для того, щоб цей вирок був скасований, призначений новий судовий розгляд в суді першого ступеня. Призначити новий судовий розгляд в складі іншого суду. Заслухавши аргументи захисників обвинуваченого, головуюча оголосила рішення суддівської колегії щодо розгляду клопотань. Колегія судді ухвалила клопотання про долучення до матеріалів оригіналу довідки задовольнити, врешті клопотання захисника відмовити. З приводу заявлених досліджень. Не підтримали у суді і клопотання про пом'якшення міри покарання підсудному. Що стосується апеляційної скарги сторони захисту, я заперечую проти її задоволення, оскільки вважаю, що мотив в ній не зазначено будь-яких підстав, передбачених 412-415 КПК України для скасування вироку і призначення нового судового розгляду. Сама фактична апеляційна скарга, їхня побудована, перше, це з недопустимості доказів, з процесуальних порушень. Тобто логічно було б, напевно, їм просити про раніше про скасування вироку в загальному. І крім того, незрозумілим є частина апеляційної скарги про призначення більш м'якого покарання. Судді сторона захисту вважає взагалі докази недопустимими. Сторона захисту посилається на те, що вирок є незаконним і його слід скасувати і направити справу на новий розгляд. На мою думку, відправлення справи на новий розгляд і скасування вироку суду буде лише затягуванням розгляду справи. Обвинуваченого Сергія Франєва до залу суду не привезли. З ним спілкувалися в режимі онлайн. Після завершення дебатів йому надали слово. Хочу попросити вибачення потерпілого, батька, родини, усіх, що сталася така трагедія. Прошу ваша честь тільки справедливого і розумного покарання. Батько загиблого хлопця Ігор Борчук каже, у каяття не вірить. Я ще раз в його словах не бачу, по-перше. По-друге, після його погроз мені у Фейсбуці, я не вірю в його щирість. Його мати мені відправляла 2000 гривень через Укрпошту. Моя рахується плювок мені в душу. Члени суддівської колегії йдуть у дорадчу кімнату. Після 20-хвилинної перерви суддя зачитує ухвалу. Керуючись кримінально-процесуальним законом, колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисників обвинуваченого Франєва, адвокатів Рубінського та Яворівського, потерпілого Борчука та прокурора Бучицького відділу Драгулянської місцевої прокуратури на вирок Бучицького районного суду від 14 вересня 2018 року залишити без задоволення, а вирок Бучицького районного суду від 14 вересня 2018 року щодо Франєва Сергія Васильовича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України без змін. Є правосуддя! Ми всі задоволені, що винесли такий вирок. Що правильний і справедливий винесли вирок судуючи. Ми всі односельчани підтримуємо свого односельчанина і все. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.